Явка виборців по області станом на 18 годину складала 55%. Як в останні хвилини голосували дніпряни, знає Євгенія Москалець. Женю, чи були ті, хто запізнився? Доброго вечора, Лейло. Зараз ми знаходимося на вулиці Троїцькій, 1. Тут у будівлі 33-ї гімназії розташувалися одразу дві виборчі дільниці. Станом на 19-ту годину явка у обидвох дільницях склала більш ніж 60%. Ми подивилися і побачили останні 15 хвилин перед закриттям дільниць. Прийшло за 20 чоловік. Ми запитали їх, чому вони прийшли вже під вечір. Люди казали, що працювали або були зайняті, тому не змогли прийти раніше. Також ми стали свідком події, коли прийшла жінка, і її прізвище не співпало з тим, що було у списках. У списках було дівоче прізвище, а вже у паспорті за шлюбом. Вона прийшла зі свідоцтвом про шлюб. Втім, члени виборчої комісії сказали, що не можуть допустити її до голосування. Вже після того, як зачинили двері, за 2 хвилини прийшов чоловік, який хотів проголосувати. Втім, двері були зачинені, тому він не зміг. І вже коли ми готувалися до прямого включення, прийшла подружня пара. Вони теж хотіли проголосувати, не змогли. Ми запиталися їх, чому вони прийшли так пізно. Вони сказали, що через те, що перевели годинник, не змогли прийти вчасно. На цю хвилину в мене все. Лейло. Дякую, Женю. Це була Євгенія Москалець про те, як дніпряни обирали президента в останні хвилини до закриття виборчих дільниць.